Всем привет! Вы на канале Читать Крыто Боксип. Ну, я с вами Алиса. И вы зараз спускаетесь вниз. Ставьте лайк, подписывайтесь на цей канал. И нажимаете дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А сьогодні у мене Олекса Довбуш. Ось це книга, яка може виграти. Ось. В експресо вибір читачів 2021 року. Ще з морсько-свинський детектив, але ми його вже здали в бібліотеку. Я про морсько-свинський детектив написала. А ще у нас є загублені в таборі. Ось, а я була в таборі, хто досі не знає. І ось така закладочка. Ось це про те, про давні Закарпати. Ось де був хлопчик, якого звали Олекса. Ось, а потім приїхав чоловік і розповідає, що Олекса і підняв смереку, її з коренем покрутив її, розігнав усю худобу і напав на козаря і на хто пасе корів. Потім він мовчав, нічого не міг розповісти, і вже наказала, щоб Олексіна сім'я продала хату і усе, що мала, щоб повернути усім гроші за вівць, коров та кіз. Бо тоді так було, що певній людині назначала територію, там були люди, які платили за худобу, за оселю, щоб вона там була. Ось, і за кожного себе. І їм прийшлося, бо це була тоді найважливіша хач тоді. Воно все продали, а то була така сім'я, де було троє дітей. Наш Олекса, ось молодша дівчинка і середній хлопець. Олекса пішов служити до пана, ось, а пан був сердитий, був дуже строгий. А от паниха, вона була добра і учила своїх слуг писати, читати. Ось була Ксеня, яку любив Олекса. Ось. І вони хотіли наразу поїсти на сонечко. І кухарі виносили їжу. А Ксеня виносила мед, і він перевернувся. Ось. А потім дуже багато насварив з Ксеню. І наш Олекса ось дав і яблуком йому прям в лоб, і він прям перелетів стулець. Потім він пішов в ліс, там жив, а розслідники, які пішли шукати, сказали, ну, його з'їли вовки, а кістяки були, не хотіли нести його і в лісі закопали. Ось потім він подружився з двома опришками,
Ой, дуже класна книга, дуже гарні ілюстрації. Ось, так пару років і жив. А потім побачив таких чоловіків, яких, ну, ті були пани тоді. Ось. І, а ці люди не хотіли за те все платити. І жили в лісі. І ограбовували цих же багатих. А якщо вони не їм не віддавали гроші, або вони їх не крали, то вони їх, його вбивали і забирали гроші. Ось. І одного разу він за ними прислідив, де вони, а потім натрапили ось на пасовище. Ось, і він там побачив, сир один зворував і з'їв його, а потім зробив, потім надоїв молока. Потім він приєднався до тих чоловіків, потім вони грабилися, а потім він зустрівся з сім'єю свого младшого брата, навчив такою маленькою сокирою з довгою ручкою, нею керував, ну, нею боротися, ось, потім і дізнався, що і його сестра молодша вийшла за багато чоловіка. Потім розпитав про Ксеню, розказала, що вона вийшла за багато пана. Потім вона насирувала. І усі борги спалили. Ось, бо хто не платив вже плату за те, що я напоминала в першій частині відео, то вони брали гроші. А коли не сплачували, а то ж було королівство, вони брали і щось віддавали. Вони просто спалили, щоб ніхто нічого не винен. Ось. Потім вони пограбили. Потім на них напали, вони аж двох своїх напобдратима, а другого ватажка взяли спіймали. Ось, потім вони пограбили замок, до них приєднався його брат. І потім вони давали кожному гроші в потаємнику вночі. Ось, а потім що далі сталося, я вам не розповім. Ви самі можете прочитати цю книгу і написати відгук. Ось, щоб вона получила дуже класна книга. Всім рекомендую. На всім па-па-па-па!